Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, і є перші такі обережні реакції від світової спільноти на події в Росії. В Білому домі заявляють, що уважно стежить за ситуацією в Росії після заяви Пригожина про військовий заколот. Про таке повідомив офіційний представник Ради нацбезпеки Адам Ходж, пише CNN. Президент Байден був проінформований про розвиток ситуації з найманцями. Він каже, що в Білому домі стежить за ситуацією, будуть консультуватися із союзниками і партнерами. З приводу цих подій також повідомляється, що офіційні особи розглядають останні коментарі Пригожина, в яких він назвав російське військове керівництво злом, як щось більше, ніж його звичайну риторику. За словами журналістів, поки не зрозуміло, чи є у США якісь очікування щодо намірів Пригожина. Також ми говорили те, що президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що пильно стежить за останніми подіями в Росії. У Ризі у Вільносі також повідомили, що відстежують ситуацію. Відреагував голова МЗС Чехії Ян Липавський. Певно, що відреагував, але сьогодні вранці він написав у себе в Твіттері: «Я бачу, що наближається моя літня відпустка в Криму». У відповідь на його твіт заступник міністра закордонних справ України Євген Перебийніс порадив найліпші місця для відпочинку у Криму. І зараз ми про міжнародну реакцію, а також про те, що зараз відбувається на Заході, поговоримо із Марією Коваль-Гончар, експерткою Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Марія, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю вас в студії. Пані Марія, власне, як ви пояснюєте ось таку реакцію ЄС? І взагалі, коли ми бачимо ось це такі повідомлення, що ось спостерігають, ми спостерігаємо, а про що це йдеться? Як вони спостерігають, про що вони в цей час думають? І чи розробляються якісь, наприклад, можливі реакції на можливі події? Я думаю так, що як вчора ми теж бачили реакцію з української сторони, we are watching, ми спостерігаємо, пам'ятаєте, це було в Твіттері, здається, да? То так само європейці. Я думаю, що представники європейських еліт, західноєвропейських країн, центральноєвропейських країн розуміють, знають про ті всі підводні течії, про конфлікт між групою Вагнера і діючим Міністерством оборони, знають, що там мова йде про політичний вплив, знають, що мова йде про гроші, про контракти від Міністерства оборони, які Вагнер раніше отримував, про постачання, про підтримку цієї групи, про вплив за незалежність цього окремого воєнізованого угрупування. І я думаю, що, звісно, що навряд чи хтось на Заході захоче підтримувати зміну Путіна на Пригожина. Я в цьому дуже сумніваюся, але дійсно, ця реакція західних країн на те, що зараз відбувається в Росії, це дуже класична європейська реакція, яку ми, до речі, бачили на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Давайте подивимось, побачимо, або ще більше ми це бачили в 2014 році, бо спостерігаємо, будемо якось повільно рухатися. Думаю, що вони поки що будуть уникати будь-яких різких дій і дійсно хочуть побачити, як далеко зайде Пригожин і група Вагнера. Пані Марія, ми буквально годину тому спілкувалися в ефірі із Володимиром Гриском, і він зазначав те, що у західних країн і досі немає стратегії, аби якось діяти в випадку, і знов-таки сподіваємося, що цей випадок не за горами, розвалу Росії. А чому так сталося? Чи там зовсім геть ніяк не готуються? Я погодилась би з думкою дуже шановного пана Гриця про те, що дійсно немає в Європейському Союзі, в об'єднаній Європі, немає стратегії щодо Росії. В них немає ні довгострокової стратегії, навіть якби Україна виграє, і навіть якби Україна програла. Тобто ці всі намагання зрозуміти, що бути, як комунікувати з Росією, чи будемо ми говорити з ними, чи будемо виходити з ними на перемовини. Дійсно, контакти зараз дуже обмежені, і позиції урядів відчасти бувають розрізнені. Хтось є більш радикальними, хтось є менш радикальними. Десь в урядах більше бояться ескалації, десь менше бояться ескалації. На наше щастя, у своїх зовнішньополітичних діях Європейський Союз по відношенню до Росії санкції,
постачання зброї, якби зберігає єдність. А от що стосується якби майбутнього відносин з Росією, дійсно наразі, якщо от подивитись, чи є якась узагальнена загальноєвропейська позиція, її немає. Її дійсно немає, тому що дуже багато всього залежить від того, як закінчиться ця війна. Де зупиниться ця війна, чи вийде Україна на свої міжнародно визнані кордони відповідно до 91-го року. Тобто оці всі невизначеності призводять до того, що цей процес відкладається, я б сказав так. Як ви бачите, йдеться про те, що європейці бояться, і американці теж, мабуть, бояться саме те, що ядерна валізка тепер буде не одна, а кілька. Чи вони бояться, можливо, не хочуть потім переформатовувати свої стосунки із тим, що залишиться від Росії? Хоча і так уже якби є санкції, так, але це про що? Це дійсно про безпеку, чи це якісь там, не знаю, психологічні у них фактори грають? І те, і інше. І про безпеку, і психологічні фактори. Звісно, що контакти між американцями і росіянами щодо ядерної зброї, ядерного стримування, нерозповсюдження залишаються. Тут ми не маємо жодних сумнівів. І європейська сторона, там трансатлантична сторона зацікавлена у ядерному спокою, так би мовити. Ну, власне, я думаю, це те саме повторення ситуації з розпадом Радянського Союзу. Як тоді, чому Україна і інші країни Радянського Союзу були змушені віддати зараз і носії ядерної зброї, і, власне, ядерні боєголовки, позбавити з них. Тому що набагато простіше говорити з однією стороною, ніж з декількома. Звісно, що не потрібно було збільшення кількості країн-членів ядерного клубу. Тому так, вони цього не хочуть. Я думаю, що в сценарії розпаду Росії, в будь-якому вигляді, Європейський Союз або американці не до кінця і вірять. Вони собі його не уявляють, так само, як вони не уявляли повномасштабний напад Росії на Україну в лютому 2022 року. От. Ну і з приводу психологічних моментів, так, їх дуже багато, тому що політика дуже часто, скажімо так, з європейської сторони є реакціоністською. Дуже рідко ми бачимо проактивні дії на упередження, швидше як реагування на те, що вже сталося. Тому цей психологічний момент бути готовим до чогось нового, до того, чого, що в будь-яких своїх сценаріях вони не передбачували, це достатньо складно для них. Скажіть, а от коли західні політики, західна еліта спілкується з українськими політиками, українським експертним середовищем, яке їм, мабуть, доносить про необхідність цього якогось погляду в майбутнього стосовно майбутнього Росії, як вони до цього, як вони сприймають ці слова? З того, що я бачила, я думаю, що вони сприймають це як навіть так, що Україні спочатку потрібно займатися, скажімо так, звільненням своїх територій, так що якби вони що все не вірять і вважають, що і Україні не потрібно сподіватися на цей сценарій, що щось відбудеться, оце наступить смута, про яку вже почав казати терорист Гіркін, да, наприклад, що там почнеться якісь відцентрові рухи, що власне Україна не має прораховувати цей сценарій як базовий і виходити з того, що в один прекрасний момент російські війська розвернуться. Всі поїдуть на Москву знімати режим Путіна. Я думаю, що більш такий підхід у європейців, як і в експертів, так і в політиків, більш такі тверезі, в тому сенсі, що ви маєте, як у військових, ви маєте сподіватися на гірше, а саме на те, що Росія буде стояти до кінця і нам доведеться вибивати їх з кожного метра своєї території. Тобто вони, говорять українці про те, що не думайте, що це станеться так швидко і через це ви зможете там швидше виграти війну. Я цього не бачу, що є такі тенденції.
Пані Марія, а як ви бачите загалом на ставлення до того, як у Заході бачать майбутнє Росії? Чи є тут певний, можливо, навіть критичний вплив так званих хороших росіян, російських так званих лібералів і опозиціонерів, які, власне, зараз сидять на Заході, в основному у Європі? От нещодавно ми бачили виступ Дмитра Муратова, головного редактора «Нової газети», який наші журналісти запікали сиренами, була така акція. Ну, я б сказав, що доволі таки тонкоманіпулятивний у нього був виступ. Як ви бачите їхній вплив? Дійсно, використовує Росія усі можливі важелі для того, щоб показати, що від цієї війни виграє лише США, це так, наприклад, говорять прихильники праворадикальних німецьких партій, да, альтернатива для Німеччини. Вони дійсно роздмухують цей такий маленький вогон, щоб показати, що в Європейському Союзі багато своїх внутрішніх проблем, те, що ця війна робиться, що Росія воює проти усієї західної машини, проти НАТО, не проти України. Тобто, наприклад, будь-яких ліво радикальних угрупувань або право радикальних угрупувань, вони кредують такі меседжі, які от вони дуже конкретно такі підлаштовані під кожне суспільство, де намагаються роздмухати існуючі вже проблеми, і ну, власне, показати, що Євросоюз є слабким, Євросоюз є розділеним, і що, власне, від цієї війни виграє лише США шляхом постачання озброєнь і, власне, прибутків, величезних прибутків для своїх оборонних компаній, які виробляють зброю. Ну, такий дуже класичний наратив, який бачили ми також на Близькому Сході, там також про це саме говорили, коли США активно втручалися збройними своїми силами в вирішення тих чи інших конфліктів. Пані Марія, ви згадали про партію «Альтернатива для Німеччини», правопопулістську. А чи дійсно вони зараз на піку своїх рейтингів? І чи ви бачите загрозу зараз від цієї партії для майбутнього і Німеччини, і, відповідно, нашого? Так, зараз в них достатньо високі рейтинги порівняно з тим, як були. Коли вони заходили в парламент, то їх підтримка, вона десь коливалася на межі 10-11%. Відповідно до найостанніших досліджень, які були проведені в Німеччині, їх підтримка зросла до 19% приблизно. Відповідно, підтримка основних партій, які зараз формували коаліцію, вона знизилась. Тобто християнські демократи, це партія Меркель, в них показник підтримки десь 29%, у соціал-демократів партія Шольца, їх рейтинг десь трошки зменшився, він зараз складає десь 17%. Зелені більш-менш стабільно, це 15%, і трошки зменшили свою підтримку 6% вільні демократи, і дуже сильно просіли ліві. Оце цікавий, до речі, німецький феномен, що ще можна, скажімо так, 1,5-2 роки тому можна було бачити, як і ліві радикали, так і праві радикали в Німеччині, вони виказували такі проросійські погляди. Але через те, що ліві не були настільки голосні, настільки, настільки вони відкрито і настільки вони добре артикулювали свою позицію, що їх голоси забрали праворадикали «Альтернативи для Німеччини». Щодо того, чи становиться загроза майбутньому для Німеччини, це залежить від того, як правляча коаліція на центральному рівні буде справлятися з багатьма проблемами, які непокоять німців. От що непокоїть німців? 50% населення непокоїть питання енергетики, клімату, ну і забезпечення енергетичними ресурсами. Якщо ще, наприклад, 3 місяці тому це було лише третина населення, зараз це вже половина. Потім їх дуже турбують 41%, зараз я бачила статистику, німців турбують такі речі, як зарплати і підвищення цін. Взагалі,
ну, скажімо так, політика уряду, енергетична політика, зокрема, це їх сумнозвісний законопроект про опалення, де вони хочуть стимулювати домогосподарство, щоб з 2024 року фактично не було газових і масляних котлів. Ну, тобто людям потрібно інвестувати гроші в технології на відновлювальних джерелах енергії. Це для Німеччини актуальна технологія, це, боже, мені це згадає, тепловий насос. І проблема в тому, що це достатньо дороге обладнання, в яке треба інвестувати кошти. І коли почалося обговорення цього законопроекту, населення дуже сильно закалося, тому що це означало б десятки тисяч євро інвестицій у кожного домогосподарства. Не в кожному домогосподарстві є ці гроші. Хоча це технологія, яка потім окупається, да, за і період окупності, звісно, не дуже короткий, 1-3 роки, але це оцей момент цього закону про законопроект, що не поприймати закон про опалення, спричинив дуже великий такий, ну, скажімо так, занепокоєння серед місців з приводу політики, яку зайняв німецький уряд. Німецький уряд каже, що ми маємо позбавити залежності від газу, від російського газу, як ми це можемо зробити? Лише переходом на інші технології, але вони дорогі. І як це, от, і німецький уряд поки що не знайшов цього балансу між переходом, да, між переходом до вуглецево-нейтральної економіки і задоволенням інтересів населення, яке часто не має на це грошей. Пані Марія, а от стосовно, повертаючись до альтернативи для Німеччини, нещодавно під час теледебатів лідер цієї партії Тіно Хрупала, ну, фактично він порівняв Україну з нацистською Німеччиною, коли говорив про перспективи завершення війни. Там довго, якби уточнювати всю логіку розмови, яка була між ним і модератором, і його візаві. Чи бачите ви, що зараз ця партія, представники якої симпатизували до Росії, потім під час широкомасштабного вторгнення якось вони відкатилися назад, що вони зараз знову будуть проштовхувати російські наративи і російський порядок денний? Ну, я вам сказала, що вони фокусуються лише на от проросійських наративах. От елементами їх таких праворадикальних поглядів є такі, наприклад, вороже ставлення до іноземців, є расизм, є підтримка авторитарних тенденцій, скажімо так, і націоналістичний шовінізм. От, якщо так подивитися, коли дивитися вже по деталям, туди вплітається канва така, скажімо так, проросійська. Чи будуть вони, якби, чи є в них шанси? Проблема тут в тому полягає, що в них достатньо сильні порівняно з центральним рівнем позиції на місцевих рівнях. Особливо мова йде от про Тюрінгію, де навіть це крило альтернативи для Німеччини, Тюрінське було визнано радикальною організацією. От тут є якби така, ну, невеличка проблема, що якщо колись альтернативи для Німеччини вдасться дійсно отримати повністю більшість у якомусь виборному органі, да, будь-то на рівні району, якщо в нашому розумінні, да, бо зараз є окремі випадки співпраці альтернативи для Німеччини із так званими усталеними центристськими партіями, ну або зелені, або християнські демократи, і вони змушені формувати з ними ситуаційні коаліції. Звісно, що це не дуже подобається там виборцям, які настроєні, ну, по-іншому, але так складається ситуація, що по-іншому не виходить. Якщо будуть і далі, ми будемо бачити збільшення кількості, да, таких маленьких випадків, да, коли АФД повністю отримає контроль над якимось виборним органом, оце вже тоді буде, ну, таким тривожним дзвіночком і для центрального уряду. Тут ще такий є момент, що в Німеччині дуже симплифікують розуміння взагалі людей, які підтримують праворадикальні погляди. От вони кажуть, що це просто є протестний електорат. От вони не задоволені діючою політикою уряду, да, центрального уряду. Але це в якомусь сенсі, коли ти просто описуєш людей з такими поглядами, як протестний електорат, ти в якомусь сенсі їх нормалізуєш. Ну, типу, це дуже демократично, люди мають право на протест. Що тут такого? Німеччина демократична країна, якби нічого тут такого немає.
І навіть коли оце інстаграмне відомство і захисту Конституції каже, що нас дуже турбує взагалі ця ситуація, от вони звіт нещодавно випустили, де пишуть про загрозу праворадикальних рухів, в суспільстві воно сприймається якось, от ми про це бачимо в новинах, а в німецькому суспільстві про це не дуже сильно говорять, тому що цей самий орган, федеральне відомство контролю Конституції, наприклад, я бачила порівняння в коментарях, люди пишуть, це все одно це такий орган типу Штазі. Тобто, що ну не дивляться дуже багато в ну скажімо так, в корінь, да чому виникли ці погляди, як треба з цими поглядами працювати на місцевому рівні, що повинні пропонувати місцеві політики, щоб люди на місцевому рівні не голосували за ФД, і просто від них відмахнути. Сказати, так, це протестний електорат, ну що робити, завжди є незадоволені діями влади. Ну так просто подолати ось цей зростаючий вплив АФД, як я вже казала, 19%, ну на жаль, німцям не вийде. Скажіть, от багато говоримо зараз у переддень саміту, напередодні саміту НАТО у Вільнюсі про те, як різні країни підтримують чи не підтримують. І, власне, якщо брати соціологічні опитування німців, то вони ну доволі кволо підтримують вступ України до НАТО, і там менше половини підтримка. А чому? Ну, дійсно, ви маєте рацію, порівняно з іншими країнами німці менше підтримають вступ України до НАТО. Чому? Ну, хороше питання. Якби я знала однозначно відповідь, я би вам сказала. Я думаю, що німецька політика, вона є, ну, скажімо так, дуже-дуже обережною. Вся обережність, і от, я думаю, цей момент так, сприйняття України як території, яка знаходиться, ну скажімо так, під впливом Росії, да, це те, що сфера впливу. Оці сентименти, вони то ще трохи є присутніми у східноєвропейських землях. Ну, це ці опитування, про які ми говоримо. Вони ж всіх опитують, в тому числі і мешканців східноєвропейських земель. Чи бояться німці результатів війни і розширення до того, щоб збройний конфлікт не перекинувся на їх територію? Так, вони цього теж дуже бояться. Ми чуємо, що від російської пропаганди через ту саму альтернативу для Німеччини. Ми чуємо, що якщо Україна стане членом НАТО, то тоді що? Росія буде ескалювати, тоді буде великий збройний конфлікт, почнеться Третя світова, і все це разом призводить до того, що ми бачимо якби такі ну невтішні для нас результати. Пані Марія, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Марія Коваль-Гончар, експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма», була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що зараз відбувається у Німеччині в контексті російсько-української війни і взагалі стосовно німецької політики, а також обговорили те, яка реакція зараз у Європи на те, що відбувається на Росії у зв'язку із заколотом, який влаштував ватажок так званої ПВК Вагнер Пригожин. Поки що реакція стримана. Всі спостерігають. Президент Франції Макрон заявив, що пильно стежить за останніми подіями у Російській Федерації, і дехто в соцмережах вже жартував навіть, що стежить і думає, кому ж потім дзвонити. Також є ще інформація, те, що вже в Москві перекрили міст через річку Ока на Сімферопольському шосе в районі Серпухова. Людей просять утримуватися від поїздок. В Міноборони заявили, що просять не користуватися росіян трасами М4 Дон та М2 Крим. А губернатор Підмосков'я Олексій Воробйов закликав жителів поставитися з розумінням до незручностей у зв'язку з контртерористичною операцією в регіоні. Ну і також Кадиров відреагував на бунт Пригожина, сказав, що це зрада, ніж спину. Дії, так він прокоментував дії ватажка вагнерівців. Також Кадиров додав, що його бойовики готові допомогти Міноборони Росії придушити заколот Пригожина.
Кадиров заявив, що у нього видалася складна ніч, і перельоти не дали часу озвучити позицію з цього приводу. А тепер він звернувся до бійців, незрозуміло до яких бійців саме звернувся, як він сказав, до патріотів і закликав не вестися на провокації. Те, що відбувається, заявив Кадиров, це не ультиматум Міністерства оборони, це виклик державі, і проти цього виклику необхідно згуртуватися всім навколо національного лідера, військовим, силовикам, губернаторам, цивільному населенню. Уважно слідкуємо за тим, що зараз відбувається на Росії. Дуже там багато чого цікавого відбувається, як бачимо. А зараз буквально невеличка інформаційна пауза, далі новини на Радіо НВ і продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.